Я не знаю, какой сегодня день недели, но я знаю, что сегодня 12-й день активной фазы войны с Россией. Я не знаю, что будет дальше, поэтому хочу завершить для потомков тему «Отаманы Солонянщины». Семья Бондаренко была основой повстанческого движения во Внигах. Никакая другая семья не дала столько бунтарей и повстанцев. Во Вниге мое родное село. По моим роликам видно, что я преклоняюсь и уважаю всех атаманов Солонянщины. Но Бондаренки жили рядом с моими предками, ходили теми же улицами, по которым я маленькая бегала. И понятно, что поэтому они мне особенно дороги. Также попутно расскажем о том, что происходило во Внигах и вокруг него в 1918-1920-х годах. Канал Ірини Коновець-Поплавської. О Тихоне Лукиче Бондаренко есть отдельный ролик, ссылка вверху. Обязательно посмотрите, как Тихону удалось выжить и как до конца своих дней он понимал гнилую сущность советской власти. Но был еще такой Иван Бондаренко. Пока он для меня загадка. Есть наметки, после войны, если я попаду в архив, то может кое-что о нем узнаю. Какому роду он принадлежал, пока установить не удалось. Ни отчества его никто не назвал, ни имени матери на худой конец. Бондаренки были зажиточными, трудолюбивыми и жили внизу возле Днепра, на той части Вовнигово, которую потом затопили. О бывании Бондаренко известно из воспоминаний Гаврилы Гордиенко. И я сейчас зачитаю отрывки из его книги «Под щитом Марса». Оттуда мы и узнаем, что примерно происходило во Вовнигах во время визвольних змагань. Так мало-помалу ми сходилися. Іван Марків, я, Олег Саренгевич, мій товариш із семінарії, родом за Августинівки, ще з десяток хлопців, і остаточно ми отаборилися на острівку, який відрізав від материка канал вздовж Вовнізького порога. Був там пісок, каміння й скромні кущі лози. Були з нами по декілька хлопців із сел Вовніги, Нікольське, Військове, Августинівки, все з правобережжя і майже нікого з лівобережних сіл. В селі Вовніга був свій власний ватажок Іван Бондаренко з неабияким ореолом героя, бо він уже в минулих роках воював і проти німців 1918 року, і проти більшовиків, і проти денікінців 1919 року. Селяни усіх довколишніх сіл ставилися до нас прихильно, помагали нам усім, чим могли, як різними інформаціями, так і постачанням харчів нам. Та найтісніше ми були пов'язані з Вовнігами і особливо з родиною Івана Бондаренка. Вони нам і постачали різні харчі, а риба в нашому меню була щоденно, бо ж ми й сиділи на самому Дніпрі. Одного разу з Катеринівки дали знати, що там аж два продагенти. Ночують один в одній хаті, другий в іншій хаті. Біля півночі ми їх відвідали і тишком-нишком забрали одного і другого. Не помогли їм нагани під подушками. Відвезли їх до Дніпра і пустили їх плавати по нижчі Вовнізького порога. Кінець цитати. А от письмо Екатеринославського губрівкома к запорожським колегам, 1920 год. Утром 9 августа в село Вовніги приехал продотряд в количестве 100 человек с продагентом Медведевым во главе. После обеда к волости подъехало несколько человек, одетых красноармейцами. Как потом оказалось, это были повстанцы. И один из них предъявил документы на имя адъютанта 27-го полка 3-й дивизии, попросил его выйти во двор, поговорить об очень важном деле. Поверил, Медведев вышел, но красноармейцы в кавычках, как схватив Медведева, скрылись в неизвестном направлении. По полученным данным, они сейчас находятся вблизи села Андреевки Запорожской губернии. Просим Запорожский губревком принять надлежащие меры и задержать бандитов. Председатель подпись, секретарь подпись. Также есть факт, что в 1920-м во Вниги приехали представители Брянского завода, чтобы отобрать у селян хлеб. В центре села собралась громада по этому поводу. Кто-то сообщил об этом атаману Брови, который в то время располагался в Дзвонецком. Бойцы его отряда немедленно приехали во Вниги и расстреляли всех посланников города. Далее продолжаем цитировать Гаврилу Гордиенко. Одного разу із села Військового дали нам знати, що із села Свистунового на лівобережжі невеликий продотряд збирається переправлятися на правий берег і варто би було його зустріти з високого правого берега. Ми рішили і справді його зустріти. Але поки ми переправилися з нашого острівка на правий берег, поки наближалися до села Військового, то було вже запізно. Продотряд уже був на правому березі і повернув на південь в напрямку на Вовніги. Ми зустріли той
той продотряд на рівній дорозі без жодної природньої охорони, ані горбочка, ані кущика тобі. Продотряд мав тачанку з кулеметом, себто мав перевагу над нами. Але вояків він не мав багато, в кожному разі не більше, ніж і ми мали. Коли ми зустрілися з ними, вони обернули тачанку і кропнули по нас із кулемета. Отаман Хмара наказав нам відходити, але відстрілюючись, паніки не робити. Ми так поволі і відходили. Одного разу перед нами на дорозі рядочком курява підскакувала вгору, мов би від крапель дощу, тільки що рівними рядочками. Цей кулемет перегороджував нам дорогу відступу, але ми спокійно переступили лінію дощу у лапках і нікому з нас нічого не сталося. Хлопець із Донбасу відразу ж утік у тому напрямку, він опинився першим. Зате мій підопічний заховувався в бою як герой. Не гнувся перед кулями, не присідав, не лягав, стояв на стрункою, відстрілювався. Біля нього затримався і я, і закликав його покинути марну стрілянину і відходити, бо ж він був моїм підопічним. А біля нас обох ще затримався Олег Саренгевич, з тієї простої причини, що його обмотки розпуталися і забажало йому тікати з поля бою. За якусь хвилю він розмотав обмотки, дерев'яні сандали узяв у руки, і ми троє нарешті відійшли з поля обстрілу. Затрималися на межі села Вовніги і приготовилися боронити його, але ворог завернув у іншому напрямку. Шахтареві з Донбасу ми вибачили його нехоробрість, а мій підопічний здобув наше повне довір'я. На лівобережжі нам якось не було що робити, і ми рішили рушити на правобережжя. Пройшли від села, доходили до Солоного і до Широкого, і ніде не зустріли ніяких ознак совєтської влади. Повертаючи до нашої бази на Острівку, на одній дорозі зустріли якийсь відділ, який їхав на 3-4 підводах. Це тоді, коли ми не обтяжували селянський транспорт і переважно рухалися пішки, бо й не мали що возити з собою. Кінець цитати. Перед тим, як читати слідуючий отривок, пояснім, що Матеюк Федор Антонович – це брат Матеюк Ніколая Антоновича, українського хазяйственного діятеля, родився на Волині. Фіксель Константин Владимирович, уроженець Житомирської області, чех, в Красній гвардії з 1917-го, учасник гражданської війни на Юго-Западному фронті, похоронен в Чернігові, центр міста, сквер імені Попудренка. Прибули до хутора Свистунівського у вузькому глибокому ярку на захід від Вовніг. Свистунівський він тому, що його заселили виходці із села Свистунового, офіційна назва була Петрово-Свистунове, на лівому березі. Хутір був у садках, чи вірніше в гущавині диких груш, дубів та різних чагарників. Дворів там не було й 10. І в таку гущавину комсомол із Катеринослава послав дурного українського хлопця організовувати в такому глухому кутку осередок ячейку комсомолу. Щоб таке вчинити, то справді треба було впасти на голову. У серпні 1920-го, коли ще в містах нема комсомолів, а вони відважилися посилати організатора в такі явно протибольшевицькі хутори. Мабуть, як гонорар за свою працю хлопець був убраний у гарне убрання, до того нові черевики. Походив він із міста Олександрівська, там він працював на заводі Кацена на нових планах, це від нашої карантинки за залізницею Маріуполь-Запоріжжя-2. В заводі Кацена працював мій добрий товариш дитячих літ Іван Сокирченко. Над нещасним наївним, щоб не сказати дурним комсомольцем, зробили справжній суд. Серед нас був студент Київського університету, з якогось там річника правничого факультету Хведір Антонович Матеюк. Походив з Волині, а в нашому місті перебував як біженець і працював як книгар в українській книгарні Великий Луг Запорізький на Олександрівській вулиці. Розправа над ним відбувалася в селянській хаті. Я був присутнім на початку розправи і питав обжалованого, чи знає він Івана Сокирченка. Його відповідь була позитивна. Далі я перебував на дворі. Ніч, може вже й півночі, місяць високо в небесах, як над Вавилоном. Над його садами і над тим, що буде з нашими синами, Шевченко. В яру чорні тіні від могучих дерев, два хлопці, ті з найменших, повели комсомольця на край хутора. За якусь хвилину тріснули два постріли. Один із рідкісних, бо один із перших випадків, коли молода українська людина, така сама, як і ми, наш ровесник, мусив припинити своє життя. Відродження нації потребує чистих душ, не наркоманів, незалежно від того, якими наркотиками та душа придурманена.
Серія Андріїв, Тараса, Бульби, Івана Гонти немовлят ще не скінчилася. Часто ми сиділи над берегом канала, вигрівалися проти сонця, кидали в канал камінці, а в каналі така сильна течія води була, що хоч який великий камінь кинь, а він ніколи не впаде відразу на дно, бо вода його знесе по течії вниз на якийсь метр. Це нас розважало, і часто ми цим бавилися. Було якесь велике свято, якщо не Успіння, то, напевно, Спаса. Батько і мати, здається, і сестра Івана Бондаренка пішли до церкви в Августинівку, а Іван запросив нас до себе на обід. Було нас там багато, але їсти і пити всім вистачило. Я ж дивувався, як це в селі 1920 року, коли ми в місті знали переважно гарбузи та гарбузи, були різні види печені, борщ, курка, сирники, різні пиріжки. І Бог зна, що ще там було. Я тоді нарахував аж 9 страв. Це називалося «помогти їм їсти», бо солі не було і страв не було як зберігати на довший час. На жаль, крім їсти, там було й пити. Самогон спокон віку в українському селі не переводився. Був він тоді в хаті Бондаренків. Пили й ми його, нализався його і Іван Бондаренко. Після обіду ми переїхали на наш острівок і полягали спати. Прибули до нас у гості хлопці з Вовніг, які не брали активної участі у нашій діяльності. На наші запросини самомобілізуватися і приєднатися до нас вони виминалися з прямою відповіддю. Вернулися люди із церкви з Августинівки і оповідали, що стороною посувається великий продотряд з Нікополя в напрямі на Катеринослав. Отряд був мов би під командою якогось фікселя. Це була велика валка возів, навантажених збіжжям та іншим харчовим добром, яке вдалося їй пограбувати з українських селян на південь вздовж Дніпра. Червоноармійців видно було десятки, але була й одна гармата. Коли продотряд посовувався по твердому шляху до Катеринослава, то його кінна розвідка ширяла в боки від головного шляху. Таку кінну розвідку нам було видно із нашого острівка. Щоб нам не зачіпати, цей продотряд не було ніякого глузду, бо ж нас і мало, і ми не дуже добре озброєні. Наприклад, кулеметами так і не мали, а у ворога й більше вояків, та й гармата, і напевно й кулемети є. Але з голови Івана Бондаренка хміль ще не вивітрився, і він хопився за свій австрійський карабін з тим, щоб стріляти у ворога, який був від нас віддалений мало що не на кілометр, та ще за горою, за високим берегом Дніпра. Як Іван Хмара не наполягав на робити дурниць, Бондаренко таки його не послухав. А при тодішній нашій дисципліні отаман не мав як спинити вибрик п'яного Бондаренка. Вистріл із австрійського карабіна та ще й російським набоєм пролунав над Дніпром не тільки вздовж, вгору і вниз, але й по обидва береги. Хто знає, як звучить вистріл російського набоя із австрійського карабіна, той повірить мені, що той вистріл луною відбився від численних скель Дніпра і досі гремить в моїх вухах уже 55 літ. Мешканці сіл над порогами певні на всі 100%, що ще ніхто не відважився перепливати пороги під обстрілом. Ані німці 1918 року не відважувалися, то щоб якісь там большевики на таке відважилися, то про це немає що й говорити. А в дійсності воно вийшло інакше. Мабуть, таки знайшлися й серед большевиків відважні вояки, може навіть латиші, які взяли кілька човнів і поміж камінням порогів почали перепливати Вовнійський поріг. До того єдина їхня гармата пустила по нас, може, з десяток шрапнелів. Через Дніпро переправлялися большевики на південь від нашого острівка. Обстрілювати нам їх не було як, бо занадто сонце било нам в очі. І ми були примушені, як кажуть моряки, відривати від ворога, перепливати човном канал, вилазити на крутий берег і розпорошуватися в відкритому степу. Всі ми, активні вояки, розпорошилися в степу. На недалекій могилі показалася кінна міліція Свистунового. Ми в неї вистрілили пару разів, і вона забралася додому подальше від небезпеки. Я та ще хтось зі мною перебули ніч у балці в якійсь мало що не печері під крутою скелею. Мало не по півстоліттю в матеріалах по археології України я вичитав, що в тих краях, у тій балці, була колись стоянка наших прапредків у кам'яній добі. І призадумався я, чи тоді мої прапредки мали ж таку небезпеку, чи це було їхнє нормальне життя. Живилися ми тоді не зовсім ще дозрілим гльодом, який я вже десятиліттями називав дажбожими ягодами. В тих умовинах вони були дійсно нам дажбожими ягодами. Бій хоч і невеликий, але голосний, бо ж гармата приймала участь, напевно, розніс
піднісся головною луною на далекий простір. Тому не було мови скоро показуватися в населені пункти. Приховали ми зброю в печері і рушили до міста. Але залишити так невиясненою долю вовнійського повстанського відділу я не міг, тому й рушив по всіх раніше згаданих точках в Андріївці, Катеринівці, Кучугурах, поки дійшов до Вовніх. В Андріївці нічого особливого не сталося. В Катеринівці трохи пограбували селян, не вбили нікого. Бо ж селяни не винні в тому, що хтось звідкіля прибув і забрав продагентів. В Кучугурах також пограбували селян. Причому мій підопічний водив більшовиків і показував, в яких хатах ми бували, хто чим нам помагав. Здається, нікого не забили. Отже, селяни своєю байдужістю по відношенню до повстанців себе до певної міри рятували. В тому була логіка і справжній хлопський розум. Зате в Бовнігах пограбували і тих чотирьох хлопців, які перебували з нами на острівку, розстріляли, хоч вони були на 100% невинні, бо вони не брали зброї в руки. Але хто їм повірить? У Бовнігах, здається, ще декого розстріляли. Точно вже не пам'ятаю. Так завершилася епопея Бовнійського повстанського відділу під проводом отамана Івана Хмари. Кінець цитати. Вот і все, що ми поки знаємо про Івана Бондаренка. Канал Ирины Коновець-Поплавської. Теперь перейдем к братьям Назару 1887 года рождения и Кондрату 1896 года рождения Бондаренко. Принадлежали они также к зажиточной, уважаемой и трудолюбивой семье. Родители их Николай Иванович и Настя Тимофеевна в девичестве Полуэктова. Кроме двух сыновей у них было еще четыре дочери. Приська 1892 рождения в замужестве Кудин, Явдоха 1905 года рождения в замужестве Кудин, Мотря 1909 года рождения в замужестве Барышол и Наталка 1912 года рождения в замужестве Коваленко. Назар и Кондрат приходили с двоюродными братьями Тихону Лукичу Бондаренко. Братья Бондаренко обладали острым умом и интуицией. Кондрат прекрасно ездил верхом, метал ножи, был развит физически. По свидетельству Тихона Бондаренко, Кондрат был руководителем и организатором в отрядах Гринченко и Бровы и оперировал над днепровскими участками. Повстанцы бросали в колодец уполномоченных Красной Армии, в частности в 1920-м они уничтожили двух представителей по хлебозаготовке ставленников большевиков во Внигах. В общем, все, о чем мы рассказывали до этого, касается и братьев Назара и Кондрата Бондаренко. И где-то в этих безумных водоворотах был расстрелян карательными отрядами красных частей славный украинский казак Назар Николаевич Бондаренко. Хорошо бы найти его потомков, но мне это не удалось, но они наверняка есть, потому что Назару было 33 года, когда он погиб, явно у него уже были дети. Теперь мы расскажем о событии, которое случилось во Внигах ориентировочно 21 сентября 1920 года. Большой продотряд красных продвигался тогда из Никополя на Екатеринослав вдоль Днепра и наткнулся возле Вовнигов на Екатеринославский киш вызволения Украины под руководством уроженца села Софиевка Верхнеднепровского уезда Родиона Федорченко. Подробности этого события мы знаем из воспоминаний его участника Николая Григорьевича Гайдая. Николай родился в 1898 году в селе Малый Янисоль Мариупольского уезда в семье учителя. В 1917 он окончил гимназию серебряной медалью в Черкасах, поступил на историко-филологический факультет Киевского университета Святого Владимира и в Киевскую пушечную школу. Через год перевелся на физико-математический факультет. Учился до декабря 1918-го, а во время антигетманского восстания вернулся к родителям в Черкассы. Впоследствии поступил в Екатеринославский КИШ УНР. Ф. Это, собственно, Федорченко Родион Яковлевич, о нем мы еще поговорим. Начальник штаба П. Это, вероятно, Никанор Палагута. Браты Г. Это, вероятно, братья Горобець. И так Николай Гайдай вспоминает. Вересня року 1920-го переправлялися повстанці через Дніпро. Починало сіріти. Змарений Катеринославський кіш підходив до села Вовніги на правому боці Дніпра. Козаки і старшини, змучені вечірньою бійкою з відділом червоних і 70-верстовим переходом, дрімали, сидячи на конях. Почали спускатися у балку. Раптом назустріч з балки виїхало 20 вершників. «Товаріщі, яка часть?» – запитав їх старший.
35-й будьоновський полк, відповів передній старшина. А ви какой? Запитав наш передній старшина. Третя дивізія, йдем на фронт, а ви почему йдете назад? Нас вчора розтріпали бандити, йдем на отдых. Ця звістка дуже стурбувала повстанців. Всі добре знали, що у Вовнізі стояв полк курсантів. В Вашмачці верст 3 від Вовніга стояло 3 тисячі червоних. Фронт у 15 верстах ззаду, а тут назустріч на тобі ціла кінна дивізія. Становище було скрутне, але отаман Еф продовжував вести відділ уперед. Вершників заарештували, стало дужче розвиднятися. Над Дніпром почав підніматися туман. Коли відділ піднявся на горб, то майже наткнувся на дивізію червоних. Кіш стала й дивізія. Прапорів не було, як у тих, так і у других. Отаман наказав перестроїтися. Тачанки з кулеметами і кіннота виїхали наперед і вистроїла каре, а тачанки з пішими і друга частина кінноти стали спускатися вздовж балки у лісок, що майже доходив до самого Вовніга. Пройшло декілька хвилин, з боку червоних відділилося 5 вершників і вмить підскочили до нас. «Какая часть? Хто у вас начальство?» Отаман і начальник штабу П стали забалакувати їх, а тим часом тачанки з пішими спускалися все далі і далі. Все було б нічого, коли б один із червоних вершників не побачив жовто-блакитного прапора, схованого в одній із кулеметних тачанок. Він повернув до коня і кинувся до своїх. Його зараз же зсадили. Тепер червоні зрозуміли, з ким мають діло, і кинулися лавою. Тачанки дали залп і відбили першу атаку. Червоні замовкли, мовчали, і повстанці, продовжуючи далі перегрупіровку. Пройшло хвилин 15, з двох боків почали обстрілювати на відділ батареї червоних, про які ми зовсім не знали, але вони стояли одна у башмачці, а друга версти три у бік фронту. Червоні знов кинулися у атаку, знов зав'язався бій. Ми почали з боєм відходити до села. Отаман наказав братам Г пробиратися скрізь лаву червоної піхоти і йти вздовж Дніпра до Дубового острову. Друга частина відступала до Вовніга. Вперед було послано 4 тачанки з кулеметами і сотня кінних. Коли цей авангард вскочив у село, командир курсантів вернувся до сотника і запитав його, що там робиться, яка частина йде у село? Сотник відповів, що це 35-й будьонівський кінний полк або йде з бандитами, що напали на нас. Відріжнити курсантів від своїх не могли, бо у кожного старшини була червона зірка, а у козаків червоні стяжки. Сотня на рисях пройшла до берега. Сотник звелів розпускати попруги і кидатися з кіньми у воду. І стачанок теж випрягли коней. Всі кинулися у Дніпро. В цей час решта повстанців не витримала натиску і кинулися тікати. Почалася страшна переправа. Люди кидалися у Дніпро, деякі тонули, а другі перепливали і вилазили на другий берег. Курсанти, котрих першій сотні удалося обдурити, тепер зрозуміли, з ким мають діло і почали обстрілювати повстанців з кулеметів. Вони обсипали кулями з кулеметів нас в Дніпрі і на другий берег, так що не можна було виткнути голови на берег. Розвиднилося зовсім. Кінна дивізія вскочила у село і почала рубати тих, хто лишився на березі. Але все-таки чоловік до тисячі переправились на другий бік Дніпра. Ми опинилися у розположенні білих. Мокрі, знесилені. Ми рушили далі. Лише на другий день рано 5 чоловік з тих, що лишилися учора на тім боці, прийшли до нас і розказали, що сталося з нашими товаришами. Гордієнко пише об цих событиях так. Майже точно в той самий день, як ми мали бій під Біленьким, в районі Вовнізького порога большевики розгромили Катернославський повстанський кіш визволення України під проводом Родіона Федорченка. КПК ВУ оперував на правобережжі подалі від Дніпра. А бой в Біленьком був 21 сентября 1920 года. Что до Кондрата Бондаренко, то вместе со всеми он эвакуировался в Константинополь из Евпатории и прибыл туда вместе с вооруженными силами Юга России, как рядовой в эскадроне гусарского полка в 4-м кавалерийском полку на корабле «Аюдах». В начале 1921-го, когда Гелиев с 15 соратниками перешли границу в селе Репинцы Аринского района Каменец-Подольского уезда, то в этой группе был и Кондрат Бондаренко. Там они явились к секретарю сельского ревкома Костюку и Александру Мельнику, которые снабдили их документами военнопленных, направляющихся в Екатеринослав.
Прибыв в родное село, Кондрат вынужден был скрываться в скалах напротив Ненаситицкого порога в балке на левом берегу Днепра. Там был у них тайник, который прикрывался подвижным камнем. Но 3 марта 1921 большевики объявили амнистию гражданам Украины на 5-м Всеукраинском съезде Советов. ЧК решила воспользоваться этим, чтобы привлечь руководителей рядовых членов повстанческих отрядов к сотрудничеству. Они распространили слухи, что петлюровец Бондаренко убил еврейскую семью в Авнигах. Сестры Кондрата стали уговаривать его пойти сдаться, чтобы оправдаться и легализоваться. Согласно отчету Екатеринославской губернской чрезвычайной комиссии, Кондрат Бондаренко начебто появился в ЧК, чтобы рассказать о своей непричастности к убийству еврейской семьи. Но это полная брехня, которая выставляет Кондрата доверчивым дураком. Сестра Мотря рассказывала, что красноармейцы сами пришли за Кондратом домой и схватили его, пообещав, что не будут убивать. А вот в Тихон Бондаренко в 1935 году свидетельствовал: Кондрат Бондаренко органами ЧК схвачен и расстрелян. 25 августа 1921 большая тройка Екатеринославского губчака по ликвидации Центрального повстанческого комитета Украины приговорила к расстрелу 52 подпольщика, среди которых был и Кондрат Бондаренко. Расстреляли в Жандаровской балке, это Красноповстанческая, под Екатеринославом. Но есть нечто обнадеживающее. Мать и сестры Кондрата не верили, что Кондрат позволил себя так просто расстрелять. Не такой был казак. Родные полагались на то, что он выкрутится из любой ситуации. Возможно, его мама Настя что-то знала, но выдавала свои чувства за надежду. Из воспоминаний Веры Степановны Смеюхи в девичестве Саламаха, которая находилась в дружеских отношениях с сестрой Кондрата Мотри Николаевной Барышпол, та рассказывала ей, что где-то в 50-х годах ее дочь Вера, то есть племянница Кондрата, как-то на базаре разговорилась с одним мужчиной. Тот, узнав, что девушка из Вовнигов, да еще из рода Бондаренко, принялся с интересом расспрашивать ее о семье и односельчанах. И так заговорился, что ехал с Верой до Орихова. На повороте на Калынивку он вышел и сказал: «Передай маме, что ты меня видела». На вопрос Веры: «А кто вы?», ответил: «Она знает». Выслушав дочь, Мотря сразу поняла, что это был ее брат Кондрат. Так что если Кондрату Бондаренко и удалось выжить каким-то образом, то он не совершил роковой ошибки своих побратимов, а больше никогда не возвращался в родное село. Прожил свою жизнь, возможно, под чужим именем, где-то неподалеку, но не так близко, чтобы кого-то случайно встретить и быть узнанным. Лично я в эту историю верю, потому что ее как-то сложно выдумать. Итак, Назар Бондаренко вроде покоится в Авнигах, но не на современном кладбище, а на том, что было в 20-х годах. Как я понимаю, оно сейчас затоплено. Где похоронен Кондрат, неизвестно. Надеемся, не в Жандармской балке. Підбиваючи підсумок трилогії, я скажу банальну річ, яку я постійно повторюю. Отамани Солонянщини зробили все, на що вони були здатні за тих жорстоких умов, щоб зупинити Червону Орду. У нерівній сутичці з ворогом вони ціною свого життя заклали основу того, що козацький дух продовжує вирувати в нашій крові та чинити опір ворогам України. А ворог у нас один уже 400 років – це Кацапня. Нарешті весь світ побачив, що мешканці Російської Федерації – це купа лайна. Але якою ціною прийшло це раптове просвітління? Сучасна людина так, на жаль, влаштована, що хапається за голову лише коли запізно. 20 років були всі ознаки того, що Росія – це мілітаристська держава. Але світ сподівався, що то проблеми сусідніх країн, а від них ця біда далеко. І от схаменулися. Тож, мої любі нащадки, завжди тримайте на поготові сильну армію. Ні на кого не сподіваєтесь, лише на себе. Армія, мова, віра – це основа будь-якої держави. І коли я це говорю, мені схвально посміхаються з небес Пантелій Семесенко, Михайло Чумаченко, Іван Чумаченко, Трохим Чумаченко, Наум Чумаченко, Іван Бондаренко, Назар Бондаренко, Тихон Бондаренко та Кіндрат Бондаренко.